Все, приготовились все. На меня все посмотрели. Добрый день, Ниты. Добрый день. Как вы себя почуваете? Добрый. Почуваете? Добрый. Молодцы, Ниты. Потому что ели кашу. А сегодня мы с вами поиграем в одну игру. Но... Щоб ви розуміли, яку будемо грати гру, я вам загадаю загадку. Грать по трасі, швидко скаче, від воріт до воріт. Б'ють речі ногами, він не плаче. Що це, діти, заграли? Футбол, правильно, Міша сказав, молодець, поклопали, Міша. Міша, я що-то думаю, що м'ячик б'ють, він не плаче. А зараз давайте ми пограємо в футбол, подивимося, як козаки у нас грають в футбол, як вони добре грають, так? Так, а внимательно, теперь мы построим две команды у нас.